Андрій Щорбацький 6 років тому невдало стрибнув у воду і зламав 2 шийні хребці. З того часу пересувається на візку, але постійно мріяв про швидкість та зручність. Почав шукати в інтернеті різні деталі, як це робити, але це все в мене затормозилося. Я півроку просидів в депресії, я так його хочу, але не знаю, як його зробити. Конструкцію допоміг створити знайомий далекобійник, який захоплюється електровелосипедами. Збирав чоловік візок у вільний від роботи час. На монтаж швидкісного візка пішло півроку. Андрій каже, згорав від цікавості і ледь дочекався. Первоначально це обичний інвалідний візок з велоприводом, який я отримав в совбезі. На спортивний візок Андрій збирав гроші близько 2 років. Обійшовся він йому у 25 тисяч гривень. Каже, подібні можна було б купити за кордоном, але коштують вони дорожче і їздять значно повільніше. Якщо ж від'єднати передню частину візка, він перетворюється на звичайний. Хлопець вже встиг наганяти на ньому 5000 кілометрів. Якщо раніше я не міг виїхати під маленьку горку, то я зараз вже піднімаюсь від такі підйоми, що просто, ну, я не знаю, ну, на велосипеді його в руках люди несуть, а я виїжджаю на колесі. Повна зарядка акумулятора – це 2,5 години. Тобто я можу десь заїхати попити кави, відпочити десь годинку, і я можу вже спокійно їхати далі. Зараз Андрій катає на візку племінників і мріє самостійно поїхати більш як за 40 кілометрів від Вінниці в гості до коханої. Ірина Корж, новини, телеканал «Фіта».